Богдан Семенець зараз правим флангом мчить, подивимося, що цей досвідчений футболіст, чим може... А ось це вже може бути пенальті, і арбітер, звісно, що вказує. Олександр Гуськов реалізовує 11-метровий. І це 1-0, друзі, Чайка виходить уперед. Один із найкращих футболістів у цьому звягілі, який забиває дуже багато м'ячів своїм суперникам. Що, друзі, зараз атака у штрафній площі, зараз гравці Чайки. Зараз 19-й номер, Чайки мав можливість... Проходить навіс до штрафної, Лавута виходить, виносить м'яча, але що? Ну зараз він трішечки невпевнено виніс м'яча. Антон Музиченко, два досвідчених футболісти, друзі. Як вважаєте, хто все ж таки битиме? А битиме Музиченко, і робить він це в дальній кут, але робить це дуже-дуже легко для голкіпера Металурга 2. Роблять усе, щоб дві команди... Друзі, ну що зараз? Подивіться, яка катавасія в штрафній площі відбувається. Чайка, ні, не відбувається до кінця. Проходить на вістку того. І зараз що, друзі? Зараз Кирило Лавута скинув прямо на ногу, якщо не помиляюсь, Миколі Вечурку. І той забиває. Дуже складний футбольний елемент, але не вдався він Гуськову. А зараз є можливість збільшити... Рахунок, що ми бачимо, друзі? Цілком він може вважатися man of the match, але ось не зараз. Не зараз, друзі, не зараз. Помиляється зараз Кирило Лавута, перехвалили ми його. Ну що, друзі, дякуємо вам за увагу до цієї трансляції. 3-0. Чайка виграла.